Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». На Сумщині новий губернатор. Місце регіонала Ігора Яговдика зайняв нардеп від «Батьківщини» Володимир Шульга. Події в Криму зібрали тисячі сумчан на площі Незалежності, а депутатів обласної ради – в сесійній залі. Аншлаг у сумському військкоматі. Вперше із радянських часів добровольці з усієї області вишуковуються у черги. Ажіотажу, паніки або провокації на кордоні Сумщини з Росією не спостерігається. Квіти, цукерки чи подорож на острови – що сумчанки мріють отримати від своїх обранців до 8 березня. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Скорочення фінансування галузевих програм, зменшення кількості заступників. З цього розпочне роботу новопризначений губернатор Сумщини. 2 березня, згідно з указом виконуючого обов'язки президента, очільником регіону став народний депутат від «Батьківщини» Володимир Шульга. Представляти нового очільника з Києва ніхто не приїхав. Указ президента про призначення нового губернатора зачитує голова облради. Володимир Шульга бере слово і запевняє, політично доріс до такої посади. Сьогодні мені випала така честь. І в ці складні часи, які є в нашому суспільстві, в нашій країні, я хочу відверто вам сказати, що я готовий і морально, і психологічно очолити і бути разом з вами для того, щоб подолати всі перепони, які зараз в нас є. Після вітань однопартійців до першочергових кроків новий очільник закликав зберігати спокій, особливо на кордоні, боротися з корупцією, скоротити видатки та максимально згорнути галузеві програми, аби врятувати фінансову систему області. Щодо перспектив регіону, замість місця в п'ятірці кращих губернатор прогнозує Сумщині лідируючі позиції. Я не обіцяю вам, що сьогодні наступить покращення. Я не обіцяю, що воно наступить вам вже завтра. Але я обіцяю вам, що в нас буде стабільна робота. Ми втримаємо нашу країну як єдине ціле, а Сумщина буде одна із кращих областей України. Новий губернатор заявляє, поки не планує жодних звільнень ні серед замів, ні серед начальників управлінь та голів районів. Проте на майбутнє, коли буде приведений до відповідності штатний розпис обладміністрації, залишить собі 3 заступників. Віктор Чернявський, ймовірніше за все, так і буде першим. Керівником апарату стане Іван Боршош. Кандидатура 3-го зама поки невідома. Кадрові питання, говорить губернатор, не на часі. Набагато важливіше втримати ситуацію на Сумщині і не допустити паніки. Ольга Галецька, Валерій Коваленко, АТВ. Події в Криму змусили депутатів обласної ради зібратися на сесію. Народні обранці звернулися до Верховної Ради та Кабінету міністрів України щодо стабілізації суспільно-політичної ситуації в державі та висловили стурбованість діями Російської Федерації. Щоправда, для голосування депутати ледве набрали необхідного кворуму. Із півгодинним запізненням депутати обласної ради дають старт роботи сесії. В залі аж надто малолюдно. Система Ради нарахувала 53 народних обранці. Це лише на 3 більше від необхідного кворуму. Питання на порядку денному одне – напружена суспільно-політична ситуація в Україні. Депутати Сумської обласної ради висловлюють глибоку стурбованість рішенням Ради Федерації Російської Федерації щодо згоди президенту Російської Федерації на використання Збройних сил сусідньої держави на території України. Звертаємось до Верховної Ради України та уряду України використати всі наявні внутрішні та зовнішні ресурси для стабілізації суспільно-політичної ситуації в державі. Далі депутати переходять до обговорення своєї спільної заяви. Її підтримують всі депутатські фракції та групи. Найголовніше всім депутатам об'єднатися, депутатам всіх рівнів, керівництву України, місцевому керівництву, особливо керівництву правоохоронних органів, об'єднатися всі як в один кулак на захист інтересів нашої країни і територіальної цілісності нашої держави. Ми не просто глибоко стурбовані, ми глибоко обурені тими діями керівництва Російської Федерації по нагнітанню загострення в окремих регіонах нашої України. Я сьогодні осуждаю действия Російської Федерації по ескалації воєнних дій в Криму. Осуждає сьогодні і наша фракція. Депутати вносять до заяви нові пункти, зокрема про створення робочих груп у складі Сумської області та прикордонних регіонів Росії, проведення телемостів та телемарафонів. Після годинного обговорення приймають заяву про осуд дій Російської Федерації і звертаються до вищих органів влади щодо стабілізації суспільно-політичної ситуації в Україні. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Росія, зупини Путіна. Україна та Крим єдині. Із такими гаслами у неділю на головну площу міста вийшли тисячі сумчан. Люди вирішили висловити свою громадянську позицію, в якій засуджують перебування російських військових на території Криму. В Україні має бути збережено мир та цілісність. У цьому переконані ті, хто збирається біля стін облдержадміністрації. Люди кажуть, що не хочуть кровопролиття та закликають російську владу утриматися від агресії. Ми проти того, щоб Путін виступав як агресор на нашій землі, на українській. Ми не хочемо війни, ми хочемо миру. Мы любим русский народ, который не втянут в политику, и мы призываем их тоже присоединиться к нам и выступить против агрессии Путина. Я за то, чтобы был мир, но свою страну, свою землю отдавать никому не хочу. И не хочу, чтобы умирали мои дети. Пусть схаменутся россияне, незачем сюда приходить, мы их не ждем. Ви подивіться, скільки нас сьогодні зібралося. Нас не треба захищати. Ми тут не ущемлені. Ми говоримо на русском, ми говоримо на українському. Я говорю ще на англійському і на французькому язиках. We do not need your protection. Я русская, но я живу на Украине. Я люблю Украину. Но я хочу жить в мирной, вольной и свободной Украине. Я не хочу, чтобы мои дети воевали против наших братских народов. Я не хочу, чтобы Путин сталкивал нас. Мы одни, мы целые, мы любим друг друга. За своих детей и внуков, чтобы был везде мир і дружба між народами. Під час зібрання перед народом виступив і голова обласної ради. Микола Клочко зачитав текст заяви, прийнятої депутатами на сесії. Крім того, ми домовились про те, що буде створена громадська рада при голові обласної ради, до якої війдуть представники різних політичних сил і громадськості. А при голові обласної державної адміністрації буде створена відповідна координаційна рада з силовиками. І ці дві, громадська рада і рада з силовиками, повинні взаємодіяти, щоб у нас була чітка координація дій сил народної самооборони, громадських захисних формувань і міліції. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Аншлаг у сумському військкоматі. Вперше із радянських часів добровольці з усієї області вишуковуються у черги. Чому молоді люди самі приходять ставати на облік, дізнавалася наша знімальна група. Скорочений за останні роки штат військкомату не справляється з кількістю охочих вступити до Збройних сил України. Інформацію про добровольців записують вручну на окремих листочках. Дехто з молодих людей просить записати контактні номери дружин, про всяк випадок, для надійності зв'язку. Десь з вчорашнього ранку, це вже пройшло більше, ніж доба, порядка 300 чоловік добровільно з'явилися, які вже навіть за віком не знаходяться на військовому обліку, але приходять до військового комісаріату і готові стати на захист суверенітету і незалежності нашої держави. Більшість добровольців – молоді люди, що вже служили у Збройних силах. Михайло – у минулому піхотинець стрілкової служби, старший солдат. Прийшов по зову серця. Я прийшов в воєнкомат, узнати обстановку, як, що. Записали все, координати, дали повістку, ну а далі сидимо, чекаємо. Петро останні 5 років служив прапорщиком, потім звільнився в запас. Сьогодні, говорить, прийшов до військкомату, бо Батьківщина у небезпеці. Срочну службу живу 25-ї гвардійської дивізії імені Чапаєва. Закінчив старшиною. Потім закінчив школу прапорщиків. Новгородской области города Золочев. Служил мотострелковый, а потом внутренние войска, школа прапорщика МВД. Ну, вы же не знаете, что это? Мое желание. Колишній прикордонник Павло прийшов за повісткою. Переконаний, нині вартові кордону потрібні незалежній Україні як ніколи. Стрілок. Стрілок. Ну, обично, тобто, рядом. А де служив? Черновці. На Румунії. Як настрій? Там, як і всі, як нормально. Усіх, хто прибув до військкомату, збирають в актовій залі на інструктаж. Про що говорять добровольцям, цивільним не повідомляють. Ігор Сільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. На кордоні Сумщини з Російською Федерацією ніяких порушень не зафіксовано. Обстановка контрольована. На цьому наголошує начальник відділу прикордонного контролю Руслан Гуцал. За його словами, всі пункти пропуску Сумського регіону працюють в штатному режимі. Ажіотажу, паніки або провокацій не спостерігається. У 50 кілометрах від Сум в пункті пропуску Юниківка ані танків, ані іноземних військових. Інформація російських ЗМІ про наплив біженців з України теж не відповідає дійсності, запевняють прикордонники. Попри це, правоохоронці усе озброєні. Під час перевірки документів всіх громадян Російської Федерації прикордонники проводять опитування про мету запланованого перебування в Україні. Усі автотранспортні засоби, які в'їжджають в Україну, піддаються поглибленому огляду із залученням службових собак та необхідних технічних засобів прикордонного контролю. Такі ж заходи проводяться в залізничних пунктах пропуску. Здійснюється опитування учасників міжнародного руху та поїзних бригад про категорію осіб, які ймовірно слідують для участі в заходах дестабілізаційного характеру. Ці заходи посиленого контролю, говорять прикордонники, на часі. Прикордонники Донецького загону не пропустили в Україну 5 громадян Росії. 3 росіян прикордонники перевірили в пункті пропуску Іловайськ. Чоловіки їхали поїздом з Екатеринбурга до Сімферополя. Охоронці кордону з'ясували, що вони є офіцерами запасу морської піхоти Російської Федерації. Ще 2 росіян, які їхали в Україну автомобілем «Тойота», правоохоронці зупинили в пункті пропуску Новоазовськ. Причиною непропуску стала відсутність коштів для перебування в Україні. Також від місцевих жителів Сумської області надійшла інформація, що у суміжному пункті пропуску Суджа Російська Федерація російські прикордонники опитують громадян, які перетинають кордон. Росіян цікавить наявність українських прикордонників стрілецької та бронетанкової зброї. Додає, прикордонники забороняють в'їзд до України тим особам, які надають неправдиву інформацію про мету візиту або слідують для участі у масових заходах. Ніна Поустовська, Сергій Метенко, АТВ. Без мера, але із заступниками та виконкомом. У середу міські депутати обрали новий склад виконавчого комітету і назвали його «Народним». Там зайнято 11 з 13 посад, решта 2 вакантні. А от кількість заступників міського голови народні обранці зменшили. З 6 до 4. Залишається виконуючим обов'язки міського голови і Віктор Волонтерець, допоки триває спеціальна перевірка Олександра Лисенка. Друге пленарне засідання позачергової сесії Сумської міськради депутати традиційно починають з провального голосування за порядок денний. З другої спроби його вдається затвердити. Ключові питання – призначення заступників мера та затвердження нового виконавчого комітету. Всі пропозиції до порядку денного вносять за ініціативи фракції «Батьківщина». В проєкті рішення пропозиція наступна. Затвердити першим заступником міського голови Войтенка Володимира Володимировича. Заступниками міського голови з питань діяльності виконавчих органів Бортніка Івана Васильовича, Пака Степана Яковича. Всі кандидатури особисто мною було оголошено на загальних зборах серед громадських організацій, народної самооборони, партійних організацій, громадської організації «Майдан», всі, хто виборював нашу свободу. Було обговорення вчора ввечері на Майдані. Лишається на своїй посаді заступника і керуючий справами виконкому Віктор Волонтерець. Таким чином, кількість замів із 6 зменшують до 4. 46 із 56 присутніх народних обранців підтримують їх призначення. Далі депутати переходять до затвердження персонального складу виконавчого комітету. Перша його 5 – заступники міського голови та секретар Олександр Лисенко. Решта 6 членів – Андрій Баранов від «Самооборони», Максим Галецький, ВО «Свобода», Валентина Юрченко від будівельників міста, Дмитро Лантушенко, партія «Удар» і громадський активіст Сергій Бесєдін і Віктор Казбан. Ми входимо туди тільки на громадських засадах. Яка наша функція? По-перше, ви чудово розумієте, цей час, критичний, кризовий час, ми від імені громади повинні допомагати нашій зараз владі максимально вийти із цієї кризи. За новий склад виконкому голосують 39 депутатів – мінімально необхідна кількість. Багато є ще пропозицій, і може ще ми щось не врахували. Тому ми залишаємо дві вільні посади в складі виконкому, і у нас ще буде час на перемовини і на інші домовленості, щоб ми склали дійсно народний громадський виконком. Після обрання заступників міського голови та виконкому до депутатів та новообраних посадовців звертається очільник Сумщини Володимир Шульга. Саме від вас, від нової команди, яка сьогодні бере в руїнах міста Суми, залежить від того, чи буде ситуація хаосу, яка була до цього, зупинена. Сьогодні у всіх вас, хто сидить в цьому залі, і особливо нового виконкому, є довіра людей. Вона дуже висока, і ви повинні зробити все, щоб ця довіра не зменшувалась, а збільшувалась. І тоді дійсно Суми стане європейським містом. На третьому засіданні, що відбудеться наступної середи, народні обранці планують розглянути низку господарських питань та обрати двох членів виконавчого комітету міськради. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Російські канали НТВ «Мір» та РТР «Планета» цього тижня зникли з екранів абонентів провайдеру «Воля», щоправда, лише з аналогового пакету. Чим обумовлена така позиція сумського керівництва компанії? Дивіться далі. Із аналогового пакету, із менее качественного, чем цифровой, отключены НТВ «Мир» и РТР «Планета». Но они присутствуют в других цифровых пакетах, и дублирование, но я тоже считаю, не очень логично. Тоже надо удовлетворять потребности тех абонентов, которые хотят смотреть другие каналы. Хочу в первую очередь успокоить наших сумских абонентов. Каналы не отключены. Они как транслируются, так и транслируются в наших самых качественных цифровых пакетах. Тобто доступ свободний, ви можете дивитися. У компанії запевняють, за останні дні від користувачів поступила безліч запитів, дзвінків і електронних звернень щодо змісту пакетів телеканалів. Тому «Воля» прийняла рішення провести бліц-опитування своїх абонентів в містах, звідки надійшли такі звернення, починаючи з 1 березня 2014 року. Абоненти цих міст будуть запрошені взяти участь в опитуванні на порталі абонента. Нагадаємо, раніше керівництво «Волі» разом з іншими учасниками телекомунікаційного ринку призвали керівництво російських каналів зважено подавати інформацію, не випускати в ефір неперевірені або свідомо спотворені факти. Підприємці універмагу «Київ» бастували цього тижня у Сумах. Людей не влаштовує за висока оренда торгових місць у часи складної суспільно-політичної ситуації в державі. У час кризи впала і платіжна спроможність сумчан. Виторги мінімальні. Натомість оренду та інші обов'язкові платежі треба сплачувати регулярно. Никто не торгует, естественно, никто ничего не покупает, поэтому мы за снижение аренды, это первый вопрос. Просим хотя бы, чтобы удержаться на местах, хотя бы 50% снижения аренды. Незадоволені умовами роботи і ринки навколо універмагу. Їх штрафують, скаржаться підприємці, навіть за порушення графіку роботи, який встановлює адміністрація. Умови роботи нам зробили такі, що ми просто зараз не можемо виживати. Орендна плата в нас прирівнялася вже до 350 гривень за квадратний метр. Це складає десь 1800 гривень у місяць, плюс пенсійний фонд, плюс патент, це виходить 2400 у місяць. Уже в нас багато людей, які покинули ролети і пішли у безробіття. На біржу праці стали. Підприємці стверджують, вони заручники власних торгових місць, адже в них вкладено кошти, їх знають покупці. Третьою стороною має бути антимонопольний комітет України, який захищає права наші, як підприємців. Генеральний директор торгового центру «Київ» переконує, адміністрація готова йти на поступки. Ми підтримуємо розвиток наших підприємців. На сьогоднішній день прийнято рішення об зменшенні орендної плати, починаючи з марта місяця. На сьогоднішній день прийнято рішення о непересмотрі орендної плати по курсу долара і ті обов'язки, які прописані в договорах. Обща сума тех обязательств, которые мы снимаем с наших арендаторов, составляет около 40%. 20% – это арендная плата и 20% – инфляция доллара. Щодо формування розміру орендної плати, Галина Барабаш заявляє. Это абсолютно легитимная схема, которая проверяется органами налоговыми, которые проверяются при проведении антимонопольным комитетом, поэтому це все абсолютно відкрито. Підприємці збираються звернутися до антимонопольного комітету за захистом своїх прав, а також створити ініціативну групу, аби вести переговори з універмагом «Київ» та за посередництва влади. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ. Робота провідних підприємств Сумщини під загрозою. Держказначейство призупинило відшкодування податку на додану вартість на прохання Міністерства доходів і зборів. І хоча сама процедура чітко прописана у Податковому кодексі, вже наприкінці лютого найбільші підприємства області ці кошти не отримали. Їх керманичі говорять, це може привести до чималих збитків. Тому вже сьогодні від імені територіального відділення Асоціації платників податків України готуються звернення до уряду. Призупинити відшкодування ПДВ, поки тривають перевірки відносно законності усіх висновків, що перебувають в провадженні Держказначейства – головний меседж листа, який отримали у Головному управлінні Міністерства доходів і зборів Сумщини. Зараз стикнулися з такою позицією, з якою я стикаюсь вперше, я не зовсім її розумію. Взагалі-то протягом минулого року підприємства Сумщини отримали більш 800 мільйонів гривень відшкодування податку на додану вартість, у тому числі майже півмільярда – це в автоматичному режимі. Додає, Сумщина минулого року входила до п'ятірки кращих в Україні за часткою ПДВ, відшкодованого в автоматичному режимі. Тож повідомлення зі столиці обурило керівників найбільших підприємств регіону. Говорять, завжди справно та сумлінно сплачували податки, але наприкінці лютого не отримали гарантованих коштів. Давайте представимо тепер таку ситуацію. От ми зараз за столом сидячи напишемо письмо в налогову інспекцію, що ми не будемо платити НДС при розтаможці. От приблизно це те письмо, яке ми отримали. Ну, це не в налогову, це в таможню, але... Понимаете, что вам не растаможат, и вы не получите свой груз. Вот видите, нам не растаможат, и мы не получим. А как же мы должны работать, когда нам не возместят вот эту разницу? То есть мы не стоим там на волюнтаристских позициях, что вот, можно как-то понять, что в государстве нет денег. Но тогда, допустим, выдали вексель, которые мы можем рассчитаться при импорте, потому что мы при импорте платим суммы, соответственно, того же НДСа живыми деньгами. То есть выходы какие-то, наверное, в этом смысле есть. Чтобы, как говорится, и овцы целые, и волки сыты. Но пока вот из того, что есть на сегодняшний день, я не вижу этого выхода. Есть пока просто волюнтаристское решение не отдавать до какого-то момента. Момент этот ничем не обусловлен и законодательно не подкреплен. Час, витрачений на врегулювання ситуації, може підірвати бюджетоутворюючі підприємства області, бо відшкодування податку на додану вартість – левова частина від їх загального бюджету. І часто-густо ці кошти спрямовують саме на розвиток. В ПАО «Фрунзе» сумма автоматического возмещения, она не маленькая, она от нескольких десятков до 40 миллионов гривен. И эта цифра составляет где-то 80% выплаты заработной платы. Это сумма, которую мы планировали рассчитываться и оплачивать налоги местные. Это те деньги, которые должны были уйти учителям, врачам, медикам і так далі. Аби вирішити ситуацію на свою користь, сумські підприємці готові до виважених кроків. Наші підприємства, які займаються виробництвом, вони працюють з мінімальною рентабельністю. Тобто тут не може йти мова про якісь 50-30% рентабельності. Це значно менше. Ми зі свого боку, асоціація, а нас в Україні більше 7 тисяч багнетів. Ми зараз будемо звертатися до уряду від імені своїх членів, і ми будемо намагатися зі свого боку довести, що всі наші члени асоціації, і не тільки, всі наші виробники, експортери Сумщини, це трохи більше 20 підприємств, це чесні платники податків. І ми так сподіваємось, що разом ми зможемо завершити цю процедуру, це непорозуміння в дуже короткостроковій перспективі. свою чергу начальник обласного управління міндоходів запевняє, на подальші дії держказначейства впливу немає, але сумські податківці й надалі виставлятимуть йому суми на відшкодування ПДВ. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах хліб дорожчати не буде, принаймні торгової марки «Сумчаночка». Більш того, за словами директора кондитерської фабрики Галини Орел, колективом прийнято рішення здешевити всі види хлібобулочних виробів на 20%, аби внести свій посильний внесок у розв'язання непростої економічної ситуації і підтримати сумчан. А до прийдешнього свята 8 березня – печуть святкові торти, які продаватимуть за ціною товаровиробника. Весь асортиментний ряд хлібобулочних виробів торгової марки «Сумчаночка» за ціною залишається на рівні минулого року. Це принципова позиція керівника кондитерської фабрики, незважаючи на те, що вартість сировини, пального та інших складових ціни продукції стрімко йдуть вгору. Ми не тільки держимо ціну, ми внедряємо зараз скидку 20% на всі види хлібобулочних изделий на хліб. Невзирая на те, що йде удорожання сир'я, удорожання муки йде. Це той посильний вклад, який ми можемо зробити для жителів нашого міста. А до свята 8 березня вже традиційно кипить робота над створенням кондитерських шедеврів. Торти з маком, родзинками, шоколадом, горіхами, з додаванням меду і фруктів. Це кілька десятків найменувань за новими рецептурами і дизайном. Мы стараемся, делаем, чтобы это было, конечно же, приятно, красиво. Влаживаем всю душу туда, чтобы это все понравилось, было вкусно. Підкреслюють, тримають свою марку престижу, якість понад усе, тому використовують виключно натуральні інгредієнти і виключно за ціною товаровиробника. Хочется, безусловно, сумчанам сделать хоть какой-то подарок женщинам, мамам. К 8 марта это натуральное сырье, это хорошая ягода, хороший фруктовый аромат. Это очень хорошая продукция. Безусловно, наше сложное, очень сложное время для всех людей нашей Украины. Всю продукцію торгової марки «Сумчаночка» можна знайти у брендових торговельних точках області і у сумському фірмовому магазині фабрики. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. Раритетні документи, пов'язані з перебуванням Тараса Шевченка на Сумщині, оприлюднили до ювілею Кобзаря. Зусиллями дослідників краєзнавчого музею, Державного архіву та громадськості було відкрито унікальну експозицію. Понад сотня світлин, документів, рідкісних видань, більшість яких сумчани можуть побачити вперше. В обласному краєзнавчому музеї до 200-річчя Кобзаря відкрито унікальну експозицію. На жаль, незначна кількість раритетів, саме шевченківських, які пов'язані безпосередньо з Тарасом Шевченком, збереглося в нашому краї. Це буквально окремі реліквії, і тому перед нами стояло завдання все-таки відтворити перебування поета в нашому краї під час його 3 подорожей. Документи засвідчують зростання згадок про творчість поета із приходом радянської влади. Після жовтневої революції у великій кількості почали з'являтися розпорядження про встановлення пам'ятників, меморіальних дощок Шевченку, навіть назв вулиць на його честь. Якщо говорити про документи, що стосуються 1914-17 років, то це якраз документи, які чи не вперше засвідчують про те, що річницю Тараса Григоровича Шевченка почали відзначати. Бо довгий час документи свідчать про це, що була заборона на відзначення шевченківських дат. Шевченківські дати відзначали навіть у роки воєнної окупації. Про це теж є свідчення в архівних документах. Сьогодні ж, у часи незалежності України, Кобзареві особлива пошана. Цього тижня в Сумах проходить низка заходів, присвячених 200-річчю. Це вистави в театрах, експозиції в музеях, поетичні читання на базі шкіл, бібліотек, флешмоби просто неба. Вчора на відбірковому турі всеукраїнського конкурсу читців ми почули не тільки твори самого Тараса Григоровича Шевченка, а й власні вірші наших дітей Сумщини, які звучать в такому ж стилі. І ми бачимо, що саме наша юна, талановита молодь, вона виховується саме на поезії генія світової поетичної культури. Краєзнавці впевнені, життя і творчість поета і художника ще багато років завжди будуть цікавими не тільки для науковців, істориків, літераторів, мистецтвознавців, а й простих поціновувачів творчості великого Кобзаря, оскільки допомагають пізнати всю велич його таланту. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ. «120 учасників, 16 міст України». У Сумах відбувся другий відкритий міжнародний турнір з боксу на призи юридичної компанії «Оптима Лекс». Найкраще виступили сумські спортсмени. В їх активі 25 золотих медалей. Так, хорошо. Уже лучше. Локти возвращай. Локти наверх. И шагом назад. Не старайся в сторону смещаться. Максим Кальченко займається боксом 2 роки, але вже має свій стиль. Батько хлопця не натішиться успіхами сина. Керчі виграв сильніший турнір України. Перше місце завоював. Неділю назад проходив турнір «Отбор зональних соревнований України». Виграв перше місце ЄД-1 із Сумської області на Україну. Бути спритним і сильним – обов'язок спортсмена. Втім, у боксі, виявляється, це не головне. Сильна сторона, воля к победе. Да, воля к победе, це правильно буде, мабуть. Стремиться, старається вийти, виграти. Я приїхав з Суми тільки за победу. Я готовий, розігрітий. За чим приїхав, те й отримав. Вже у другому раунді Максим доводить – у цьому поєдинку йому немає рівних. Очень нравятся соревнования, побольше, чтобы проводили таких соревнований. Интересно, захватывающе. Ну, это надо детям. Интересные очень соревнования. Уже не первый год сюда приходим, болеем, тоже занимаемся боксом. Ну, а так, очень нравится. За Сумы, конечно, болеем. Суми – родной город. Будь-що прагне не розчарувати своїх вболівальників сумчанин Артур Лях. Ручку вибрасувати. Тільки не бросайся, а просто бросайся, навіть без шагу. Вибрасувати. І потім уже це. Настанови тренера допомагають Артуру зібратися. Впевненості у своїх силах додає і підтримка глядачів, кожен з яких тримає кулаки за сумчанина. Як показують останні секунди бою, не дарма. Противник був нелегкий, хорошо тренований. Ну, як говориться, побив сильніший. У Федерації боксу зазначають, змагання такого масштабу для області – справжнє досягнення. 120 учасників – це приїжджі з міста Києва, з міста Харкова, з Запорізької області, у нас 3 команди, Полтави. В основному ми робили упор на молодих, на перспективних боксерів, тобто це юноші, школьники, юніори і молодь. Тарас і Богдан Шелестюки, Микола Коренів – когорту видатних боксерів і кікбоксерів Сумщини продовжувати саме цим хлопчакам. На щастя, їм є де себе показати. Вже другий рік поспіль турнір збирає кращих боксерів з усієї країни. Організатором і головним спонсором змагань виступає юридична фірма «Оптима Лекс». Саме їм належить ідея створення турніру. Я вважаю, що є спільне і у юриспруденції, є спільне і у боксу. Все мы работаем на хороший результат. И то, и другое требует выносливости, требует выбора правильной тактики. Хочется всем достичь победы, да? И как в латыни написано, победа любит подготовку. Керівництво компанії обіцяє підтримувати турніри в майбутньому. Адже саме у такий спосіб, переконані юристи, слід пропагувати здоровий образ життя. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Кермувати транспортом – справа переважною більшістю чоловіча. Проте є жінки, які ламають стереотипи і заявляють, що кращі водії – саме представники слабкої статі. Ольга Лещенко управляє тролейбусом чверть століття і впевнена – транспорт з жіночим обличчям особливий. Водійська кабіна тролейбусу з першого погляду видає, що хазяйка тут жінка. Та й салон під стать. Ольга Лещенко говорить, на робочому місці проходить половина життя, тому і тут хочеться впорядкованості і затишку. Ото штори сама пошила. Ну, хочеться, щоб було красиво, бо це моє робоче місце. За 26 років роботи у тролейбусному депо пані Ольга жодного разу не пошкодувала про цю, здавалося б, не жіночу справу. За дипломом вона творознавець, але торгівля не змогла подужати бажання кермувати тролейбусом. Нравиться, по городу їздить, нравиться. Все бачиш, все на відео. Більш складніше працювати взимку, зізнається Ольга, коли вкриваються інеєм дроти. А так жодних проблем. Щоправда, з одним питанням від самого початку довелося примиритися, пристосуватися і звикнути. І не лише самі, а й її сім'ї. Звісно, в 3 встають водії дуже-дуже рано. Саме, як кажуть, важко рано встати, а тоді встанеш, вроді все в порядку. Ну і вторі зміни ж і до 2 часов, і 2:20. Ночі. Да, робимо, допізна робимо. Але ці професійні особливості не клопіт і не проблема, якщо любиш свою роботу, поважаєш своїх пасажирів і закоханий у своє рідне місто. Ось так, по-жіночому, лагідно і щиро. Леся Мусіяченко, Руслан Павлов, АТВ. Квіти, цукерки чи подорож на острови. Що жінки мріють отримати від своїх обранців до 8 березня. І головне, які сюрпризи планують влаштувати представницям слабкої статі чоловіки. На ці питання нашій знімальній групі відповідали сумчани. Конфети і цвіти. Хотіла б отримати цвіти, увагу, ну і якийсь сюрприз. Люблю сюрпризи. Что бы хотели получить на 8 марта? Наверное, щедрость и внимание. И все. Но это самое главное. На 8 марта, ну хотя бы цветы. В нашей ситуации в стране хотя бы цветы. А вы? А мы хотели бы машину. Не знаю. Ну, наверное, цветы. Все-таки это тюльпаны, это, наверное, день такой весны, и когда цветы, вот это начинают расцветать, поэтому, наверное, все-таки цветы. На 8 марта цветы, подарки. Внимание любимых. Да, внимание любимых, наверное, самое главное. Конфеты, много конфет. Тоже не помешает. Любовь наших мужчин, внимание и детей, которые никогда не болеют и только улыбаются. На радость мамам. Да. Я не знаю, это такой вопрос. У меня везде все есть. Ну, улыбки, чтобы женщины все улыбались, получали цветы, чтобы были все счастливы. Что хотели бы получить на 8 марта? Я мир. Мира во всей Украине. И счастье. Ну, еще не решил. Но что-нибудь оригинальное, я думаю, придумаю. Завтрак в постель вполне бы устроил. Это вершина айсберга. Сюрприз. Все. Внимание родных и близких. Это самое главное, я думаю. Что бы хотела? Цветы, конечно, ну, коробку шоколад, еще что, хорошие слова. И хотела, чтобы успокоилось все в Украине. Вот это самое главное. Чи справдяться надії жінок на подарунки до 8 березня, запитуємо у представників сильної статі. Подарю цветы, конфеты и поздравлю ласковыми словами. Просто золотое кольцо, украшение красивое. Любимый подарок. Поцелуй. Красивый. Цветы, торт, шоколад, много конфет. Можно какой-то сюрприз сделать? Сюрприз? Целый день любить буду. По-настоящему. Это секрет. Это как минимум цветы. Но я считаю, что лучше дарить не те искусственные там розы какие-то. Я лично хочу подарить это цветок в горшочке, который цветет. И вот такого вот 1,5-метрового медведя. То есть вот так вот. Это я дарю своей любимой девушке. Это может быть какая-то, либо даже открытка, но это когда сделано с любовью и вот так вот там поздравляю тебя от всей души. То есть я думаю, не столь важно, какой подарок, главное внимание, вот это то, что важно. Ну цветы, конечно, духи, это по-любому. Ну как бы финансы позволят. Лучший подарок это… Внимание, забота. Вообще лучший подарок это тот, который сделан от всего сердца, от души. А там уже не важно, там цветы или конфеты, или та же самая открытка. Главное, чтобы это было от души. Женщины всего хорошего хотят, любви, счастья и мира, конечно. У меня ребенок родился. Сейчас все силы, все мысли, все чувства ребенку. Но жене, конечно, цветы обязательно, обязательно цветы. А конфеты нельзя, торт нельзя, ничего нельзя. Поцелуй и любовь. Поцелуем цветами, а как еще поздравлять женщин? Любов'ю і цвітами, всього. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Тож, чоловіки, витримки вам, а жінкам жіночого щастя. А це був підсумковий об'єктив. У студії для вас працювала Ніна Поустовська. Весняного вам настрою та вдалих вихідних. До зустрічі на телеканалі АТВ.